Позивач Тюльньова Галина Олександрівна подає позов на магазин і вимагає 1000 гривень морального відшкодування за образу. Відповідач, директор крамниці Балуєва Олена Сергіївна, переконує, правила торгівлі порушені не були. Справа в тому, що коли я зайшла до зали самообслуговування і набрала в кошик необхідні мені товари, я приділяю завжди дуже ретельну увагу підбору кілокалорій, тому що я там притримуюсь дієти і таке інше. Поруч біля мене знаходилася продавець-укладальниця, яка фасувала товар. Але я хочу ще зауважити до того, що, певно, давно в цьому супермаркеті не була санепідемстанція, тому що полки завжди там брудні, цінники не завжди розкладені так, відповідно сертифікату товару і таке інше. Я запитала в цієї укладальниці, щоб вона мені допомогла у вибірі товару. У відповідь я почула відверте хамство, вона мені нагрубила. Мабуть, майже брутальна лайка була у відповідь. Все ж таки, наведіть суду стосовно чого вона вам нагрубила. Я не знаю стосовно чого, я просто її запитала кілокалорії, щоб... але вона мені відповіла, що тебе твою фігуру вже нічого не спасе, тобто можеш йти звідси. І... Ну, це неподобство, я розумію. Так. А скажіть, будь ласка, шановна Галина Олександрівна, ви можете якісь надати суду підтвердження цього? Стосовно безладу, у вас є висновки санепідемстанції, ви звертались туди? Ні, немає. На жаль, я звернулася до дирекції супермаркету відразу після цього інциденту. А стосовно, наприклад, тих же цінників, ви зверталися в Комітет захисту прав споживачів? Ні, не зверталася. Раз ви зверталися до дирекції, так? Так. І що дирекція вам відповіла? Дирекція відповіла, справа в тому, що я дуже спішила на роботу, і після того, навіть коли я вийшла, сіла за кермо свого авто, у мене піднявся тиск, і настрій був зіпсований на весь день. Я довго не затримувалась, просто я поставила перед фактом до дирекції, що таке трапилося, і повернула кошик і пішла з залу. Вони сказали, що якісь там міри приймуть до цієї укладальниці. Зрозуміло. Ну, а стосовно стягнення 1000 гривень, це ви ще дуже мало, я вам скажу. Треба в 10 разів більше, мабуть. Відповідач, скажіть, будь ласка, яким чином ви за покупця боретесь? Чи покупець вам не потрібен? Діло в тому, що наш магазин вважається престижним. Более того, на наш магазин ніколи не поступало ніяких жалоб. І саме головне – це те, что никакого договора о купле-продаже с истицей магазин не заключал. Поэтому правила торговли нарушены не были. Тобто ви вважаєте, що будь-яка людина, яка пройшла, зайшла в ваш заклад, може бути ображена, її можуть там побити тільки тому, що вона нічого не купила? К сожалению, факт нарушения правила торговли имел место в нашем магазине, но мы сделали соответствующие выводы. И кроме того, продавщице-укладчице было сделано замечание и выговор. Тобто ви все ж таки розумієте, що незалежно від того, чи була зроблена покупка, чи не була, винні дії вашого фахівця були, а ви кажете, найкращі. Найкращих бувають проколи, але ж питання не в тому, вони можуть трапитись будь-з ким. Чому, якщо ви дійсно покарали цю фахівця, ви не вирішуєте тим чи іншим питанням відшкодування шкоди, але ж ви підтверджуєте те, що такий факт спілкування був. В чому причина? Продавець в нас дуже відповідальна людина, і в ній ніколи не було ніяких зауважень. Чому вона так повелася до істиці? Я думаю, треба спитати в неї. Вона є тут? Да. Пристав, будь ласка, запросіть свідка. Свідок, заходьте, будь ласка. Свідок, будь ласка, представтесь. Нарышкіна Катерина Львовна. Катерина Львівна, розкажіть, будь ласка, яким це чином трапилось, що ви допустили, ну, скажімо так, неетичну поведінку по відношенню до клієнта вашого магазину? Ваша честь, я дійсно признаю, що я нагрубила істиці, але причина була іменно личного характеру в даний момент. Так как эта женщина в свое время, именно 2 года назад, разбила нашу семью и убила из семьи мужа. И теперь я должна воспитывать ребенка одна. Это послужило причиной моей грубости, если можно это так назвать.
Ви вважаєте, що це поважна причина для того, щоб таким чином ображати одне одного, причому при виконанні службових обов'язків? Ну, в даній ситуації ще зіграло то, що ця істиця відноситься к тим покупателям. Понимаете, у мене труд тяжелий. Я работаю продавцом-укладчиком. И это именно физическая работа. И приходят вот такие вот люди, которые, извините, карман денег полный, и она перерывает полностью весь товар. И при этом она на место это не ложит. За ней надо убирать и опять выкладывать все то же самое. Дякуючи таким покупцям існує ваша посада. Якщо б покупці не переривали, то ви б могли бути безробітною. Ну, в какой-то степени я с вами согласна, но все равно, она же женщина, она должна же понимать труд других людей. Я розумію, будь-який чоловік і жінка повинні поважати труд інших. Скажіть, будь ласка, позивачка, ви знаєте свідка? Ні, вперше побачила, тепер вже знаю. Цей факт, про який свідок казав, дійсно мав місце? Так, такий факт має місце. Виходячи з особи свідка, і, мабуть, вам дещо стало зрозуміло, чому саме така поведінка була, ви не бажаєте якось змінити ваші позовні вимоги, скасувати їх, зняти, ну, чи збільшити? Ні, я не бажаю змінити свої позовні вимоги. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, свідок, а раніше у вас такі порушення були? Ні, не було. Відповідач, які зауваження до роботи свідка фіксовані? Ніколи ніяких жалоб на неї не було. Це дуже поважна людина. Якщо у сторін нема чого додати, суд іде для прийняття рішення. Суд прийняв рішення. В судовому засіданні було встановлено факт приниження позивачки працівниковим відповідача. Відповідно до статті 1172 Цивільного кодексу, шкоду завдану працівником під час виконання ним трудових обов'язків відшкодовує його роботодавець. При цьому роботодавець має право в майбутньому стягнути свого працівника розмір всіх збитків згідно статті 1191 Цивільного кодексу. Разом з тим, позивачкою суд вважає, не було достатньо обґрунтовано розмір моральної шкоди, тому суд приймає рішення частково задовольнити вимоги позивачки і стягнути з магазину на користь позивачки 200 гривень в рахунок моральної шкоди. Після того, як суддя виніс рішення, істиця покинула зал суда і відмовилась прокоментувати ситуацію. Їй сума 200 гривень показалась мала, так як вона розраховувала отримати мінімально хоча б 1000 гривень. В нашому магазині високе обслуговування і хороше якість товарів.